Мої вітання всім, ми знову з вами зустрілися в черговому відео. В цьому відео я буду займатися стилізацією пошитого за червень в своєму гардеробі. Отже, червень виявився не таким же місяцем і врожайним на пошит в кількісній характеристиці, але дуже цікавим з точки зору взагалі швейних проєктів. Я б назвала це єдиним словом виклик. Отже, настав час перевірити, як ці всі речі будуть стилізуватись в мій гардероб. Тобто, чи є із ними багато варіантів образів, і які це варіанти, для яких подій, і що врешті-решт варто взяти до уваги. Для тих, кого виникає питання, для чого взагалі витрачати час на це все, відповім історії зі свого життя. Отже, дуже часто в мене вранці виникають ідеї, що ж мені сьогодні одягнути. І в моїй голові народжується дуже багато різних ідей і образів. Але коли я їх намагаюся реалізувати, виходить халепа. В чому халепа? Ось, мені хочеться сьогодні, наприклад, вивести в світ мій новий образ, що я пошила. Штани, для прикладу, чи будь-що інше. Я уявляю з ними один образ, коли я починаю міряти його, він не підходить, і тоді я починаю. Я думаю, як багато хто в обмеженому часі шукати різні варіанти, їх міряти, тоді виходить, що я не встигаю, я все кидаю, в мене просто епічний безлад, кошмарний безлад. І врешті-решт я одягаю те, що я вже знаю, і йду з відчуттям гіркоти і досади. І це дуже сумно. Маючи такі випадки, не однораз розумієш, що логічно все-таки вибрати комфортний для себе час і випробувати всі ці нові пошиті речі, з чим і як вони працюють. Без стресу, що я кудись запізнююсь, і взагалі просто насолоджуюсь цією стилізацією, чим хочу з вами поділитись зараз. Отже, мета – насолодитись самим процесом, з відібраного вибрати саме найкраще і потренуватися в стилістиці, що також дуже і дуже важливо. Тож, деякі речі можуть повторюватись, це логічно, але вплив певних аксесуарів і іншого вигляду змінює образ. Тож, їдемо далі. Що ж, давайте подивимося, що вийшло. Чокер. Початок досить таки непоганий, перший варіант. Другий варіант ще кращий. Мені дуже подобається. Навіть неочікувано. Моя перша пошита сукня. Чудово. Звісно, маю сказати, вона вже перероблена, змінена довжина, викинуті рукави. Наступні на красуні. Ця сукня просто таки для мене була викликом. Неймовірно, прекрасно дивиться. Ще один варіант. Також вечірній. Шовкова блуза, чокер. Ну, чудово виглядає. Неочікувано для мене, чудово виглядає. Отже, сукня-тренч. Це особливий виклик стилізувати цей виріб як тренч. І проблема в тому, що колір досить таки своєрідний виробу. І досить таки важко знайти до нього хоч щось, що було б більш гармонійно дивилося. Ці варіанти, які ви бачите, досить непогані, можливо, є ще щось, але потрібно шукати. О, мої штани. Зараз ви будете бачити
те, що обрала я, але в шафі ще є багато речей, які з цими штанами дивляться неймовірно чудово. Прекрасний костюм. І ви цей топ на резинках бачили, як я його шила. Хто не бачив, зайдіть, подивіться. Цікавий був досвід. І ось варіант без чокера також дивиться досить таки прикольно. До речі, ви дивитесь на мою першу пошиту в житті блузу на навчанні. Досить таки непогано. Збереглася чудово. Ось ще один кежуальний такий лук. Моя сумка. Кожа спогад з мого буремного минулого. До речі, моя улюблена сумка на той час. Скроп-топ виглядає абсолютно чудово. Мені подобається, неочікувано тендітно, ніжно і навіть можна сказати, що чуттєво. Ось і кроп-топ плетений гачком. Чудово виглядає з костюмом, як і очікувалось. Хотіла я ще стилізувати нього спідницею, але спідницю я не знайшла. Ось варіант номер два. Також штани. Ви їх часто бачили, як і жакет. Чудово виглядає. Неочікувано чудово виглядає. Дуже кльово. Отже, ви зараз бачите зібрані фото, що було з самого початку стилізації. Звісно, що вийшло. Перший, звісно, чокер, і далі йдемо по списку. Як видно, в результаті є досить такі хороші образи, просто дуже хороші, і є не настільки хороші, як би хотілося. Це, як завжди, питання смаку, настрою, але завжди є над чим подумати. І є певні речі, які закарбувалися в пам'яті, і зрозуміло, що я їх буду використовувати. Тож, сказати, що я дарма витратила час, абсолютно ні. Я витратила з задоволенням і насолодою цей час. Це було цікаво, і я гадаю, варто це робити досить таки часто, стилізувати те, що ти пошив у свій гардероб, щоб бачити, як воно виглядає, щоб потім згодом не було таких проблем, як і що його робити. От, наприклад, як з цим плетеним кроп-топом, проблема в тому, що у мене є десь спідниця до нього, була б непогана, але я не пам'ятаю, де вона. Так само, як і з цим тренчем сукнею, їм також потрібно більше пошукати, щоб до нього було личило, щоб він отак в тренчі працював. На мою особисту думку, все дуже і дуже корисно, і дуже-дуже цікаво. Особисто для мене, але сподіваюся і для вас. Сподіваюся ще, що вам сподобалась та сама ідея, що потрібно переглядати свій гардероб, стилізувати те, що вже вами пошите, щоб побачити, як воно виглядає, щоб трошечки наводити лад в своїх гардеробах, пам'ятати, що де у вас вісить. І саме головне – експериментувати, дивитися, як я відчуваю себе в тому чи іншому образі. Що мені подобається, що мені не подобається, що мені з чим було б ще цікаво співставити. Словом, робота була чудова, насолодила, ще раз кажу, я прекрасно, я дуже щаслива, що це зробила. Тож, дякую всім, хто був зі мною, бажаю всім всього найкращого.